ваших наблюдень. Що стало, які були і що стало краще? Що було до зустрічі з нами? Ну, до зустрічі з вами сонливість була постійна. Скажімо, роботоспособність була низька. Упадок сил. Депресія. Депресія, да, це згоден з цим. Депресія була. Після того, як почав користуватися СІПАП-терапією, улучшився общий тонус. Фізичне, скажімо, навантаження почав переносити лучше, опять почав займатися, не спортом, фізкультурою для себе, тому що і лишній вес, і кинув випивати. Зовсім кинув пити. Що ще хочу сказати? При моїй вазі збиточній, зараз 137 кг було за 140, по аналізам, по цукру, по всьому, у мене 4,2 єдиниці. Це в мене не було, в общем, було навіть більше 5. Це, можливо, із-за того, що цей мелатонін не вироблювався, що я не висипався. По 5-7 разів за ніч вставав в туалет. Зараз я, коли користуюсь маскою, я зовсім практично не встаю. Дружина задоволена? Задоволена. Краще? Краще, тільки що Рідко. рідко. Добре. Все.